Вітаю вас! І знову ми на політичній кухні АТВ. Партнери нашої програми – салон меблів «Фрегат» та торгова марка «Горобина». І у нас в гостях Дмитро Живицький, керівник апарату Сумської облдержадміністрації. Раді вас бачити. Доброго дня. На нашій кухні. Дмитро Живицький, керівник апарату Сумської облдержадміністрації. Народився 17 вересня 1982 року у Сумах. У 2004 році закінчив Сумський державний університет за спеціальністю обладнання хімічних виробництв і підприємств будівельних матеріалів. Починав трудову діяльність робітником картонажного цеха. З 2002 по 2005 – заступник технічного директора ВАТ «Суминавтопродукт». Працював інженером-конструктором на Сумському НВО. З 2005 по 2016 – підприємець. З квітня 2016 року – керівник апарату Сумської обласної державної адміністрації. Одружений. Має двох доньок. І що ми будемо готувати зразу? Сьогодні ми будемо з вами готувати м'ясо по-мексикански. А чим воно відрізняється від українського? Воно відрізняється тим, що відрізняється рецептом, подачею і тим, що це блюдо завжди подається гострим. Отак. Але зазначу, що це блюдо дуже просте, воно готується все з українських продуктів. І унікальність цього блюда, чому я його саме обрав, тому що воно його можна подати як і на щоденне, на швидкоруч приготувати, так само може бути і святковим блюдом, таким основним за столом, коли приходять гості. Так, зізнавайтесь, ви колись його готували до цього? Так. Круто, все, починаємо. Ми беремо довгозернистий рис і варимо як стандартний рис. Чесно зізнаюсь, я не знаю, як варити рис в кастрюлі, я завжди його готую в пароварці і рекомендую всім або скороварку, або пароварку, або мультиварку. Ми допоможемо. Давайте. Ми допоможемо. Рис я вам довіряю. Рис довгозернистий. Тобто будь-який довгозернистий рис. Тобто певного просто, той, який подобається. Той, який любить, тут можна експериментувати. І круглозернистий, одним словом, піде, якщо. Ми беремо звичайну яловичину, моркву, цибулю, парей і солодкий перець. В принципі, це основні інгредієнти. Ми ще взяли трошки головку чесничку. Нормальний мексиканський. Це я люблю. В стандартному рецепті немає. Це така штучка, яку я люблю додавати. В мене також в будь-якому рецепті скрізь є чесник, крім солодких блюд. Так що це нормально. Прикол цього блюда, що ми все нарізаємо соломкою. Ось так. Да. Добре. В Мексиці ви колись були? Ні, в Мексиці я ніколи не був, але це блюдо вперше побачив на гастрофесті за кордоном. Я стажувався в торгово-промисловій палаті кантона Тичіна в Швейцарії, це був 2012 рік. І якраз ввечері ми пішли, у них організовувався такий, був гастрофест, де були представлені кухні різних народів світу. І мені сподобалось це блюдо, і я випросив рецепт у шеф-кухаря чи у тих людей, які готували мексиканські блюда. Воно було найменш гострим серед всіх і найбільш таким сприйнятним для українця, бо всі інгредієнти, які у нас ростуть на городі. А зізнавайтесь, ви там побачили, точніше така ідея виникла створити і на Сумщині гастрофест. У нас, наскільки розумію, він вперше, слобожанські смаки. Так. Сьогодні ми готуємо блюда не слобожанські, але я думаю, що можна схитрувати і сьогоднішнє блюдо назвати рис по-слобожанськи, а не по-мексиканськи. Пару літер можемо замінити і зробити. Чому виник гастрофест? Це в рамках цілого проєкту Сумської обласної державної адміністрації. Відділу промоції, який реалізовує цю ідею. Теж відкрию невеличкий секрет і вам, і глядачам. Ідея проєкту «Слобожанські смаки» належить особисто голові Сумської обласної державної адміністрації Миколі Олексійовичу. І він поставив таку задачу, і ми вже самі потім думали, чим же нам наповнити цей проєкт. І чому гастрофест? Бо проаналізували успішні туристичні міста і України, Європи, світу, зрозуміли, що туризм – це першочергово про їжу. Люди приїжджають відпочити, попоїсти, десь випити вина, це винний туризм може бути. Чим славиться Угорщина, наприклад? Це вино, це такая, це термальні істочники. У нас замість термальних істочників є річки, Сейм, Псел, Ворскла, Десна. Слухайте, і поїсти. Ресторації самі готували ці меню, чи якось? Так. І це змагання? Але ми їм трошки допомагали.
Ми зібрали, це почалося ще 2,5 місяці тому, ми зібрали технологів з Сумського національного аграрного університету, технологів харчування, ми зібрали наших істориків, краєзнавців. Ви пробували якісь, куштували? Так, вже так, вже одне блюдо я скуштував, це було цікава назва, зараз згадаю, крафтове сало. В одному з ресторанів. А, я пам'ятаю, так, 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 я так, пам'ятаю. Так. Крафтове сало. Десь витримане, напевно, так? Так, його витримують в дубових бочках на спеціальному сіні чи соломі, ну, щось пов'язане з такою, з рослинністю. І, ну, я сало взагалі люблю, як справжній українець. Який же український солдат сало не їсть, як був колись анекдот. Так, так. Так, от. Як ріжемо перець? Перець ріжемо соломкою. Солом, ми все прекрасно, нарізаємо, все... так само все нарізаємо соломкою. Взимку вдома я готую це блюдо з мороженого перцю. Трошки з нього більше виходить звичайної рідини. У вас є заготовки сьогодні? Звичайно, так, так, так. У мене батьки живуть за містом в приватному будинку в селі, тому мама готує, постачає. Я думав, що Дмитро Олексійович купляє на базарі білозірку перчик. І потім працює собі, сидить, нарізає по ночах, тому що часу ж мало. Тож ніхто не знає, хто які хімікати додає під час вирощування, тому я тут довіряю тільки своїй мамі. Як часто ваша дружина бачить вас? Дуже на кухні. Давайте спочатку визначимося, як часто взагалі вона бачить. От, дуже рідко на кухні вона мене бачить. Якщо чесно, це трапляється, мабуть, більше, коли ми виїжджаємо кудись на природу за місто. Ага, і м'ясо там, на вас, це все м'ясо на вас. Ага. Ну добре, кухня, все зрозуміло. А дочки? Так, а що дочки? Тато приділяє багато їм уваги чи ні? Є час? Недостатньо, скільки б треба, але не забуваю. Я намагаюся на вихідні один день приділити завжди родині, дітям, дочкам. Ми ходимо кудись в кіно чи в розважальний центр, або взимку зараз на санках можна покатати з гірки. І відпустку вже декілька років ми їздимо в Буковелі, я їх привчаю до гірських лиж. У мене є така пристрасть, це гірські лижі, і в мене дітвора вже старше з 4 років, а менше з 3 років, вони вже катаються, з'їжджають. А хто вас навчив? Звідки таке? А це від моїх друзів, якось вперше запропонували поїхати в Полтавську область, там є такий гірськолижний курорт, було раніше 2, зараз залишився такий, один більш сильніше розвився. І взяли з собою за компанію, кажуть, спробуй. І так я спробував, мені дуже подобається, дуже унікальний вид спорту. Ми розуміємо, тепер журналісти телерадіокомпанії, не тільки, а режисери і оператори. Ще давно повернулися. Знають, що таке Буковель, і розуміють вашу пристрасть. Так, це свіже повітря, це гори, це спорт, адреналін. Слухайте, а як це от жити цікаво постійно в оточенні дівчаток? Ну, от просто квітник. Це ж, напевно, вам не зрозуміти. Мені здається, це дуже важко, тому що ви не можете собі дозволити там десь гаркнути, рявкнути. Ви маєте бути, ну, хлопчик – це одне, а дівчинка – це зовсім інше. Тим паче, чоловіки завжди хочуть, щоб перший був обов'язково син. Ви знаєте, у вас була така мрія чи ні? Я спочатку теж, як чоловік, ну, як хотів, нормальний, щоб був син, як був продовжувач рода, прізвища там, і так далі. Але коли народилась донька, і потім вже дружина була вагітна іншою донькою, в мене взагалі не виникало запитань, це буде, повинен бути хлопчик чи дівчинка. Звичайно, дівчинка. Як кажуть, коли у чоловіка народжується син, він стає батьком. А коли народжується донька, він стає татусем. Отак. Кожне дитя певною мірою геній, і кожен геній певною мірою дитя. Ви снідаєте, коли йдете на роботу? Так. І це такий серйозний сніданок? Ні. Раніше снідав вівсянкою на молоці, заварював. Потім перейшов на вівсянку на воді. А потім я собі поставив ціль схуднути на 10 кілограмів і перейшов на трошки інший сніданок. А навіщо вам така мета? Хто вам сказав, що вам треба худнути на 10 кілограмів? Я сам собі. А де наша Олія? Так. Настюш, давай, я давай, будь ласка. Давайте. Бо якщо чоловік приймає таке рішення,
Да, дійсно. Там без жінки не обійшлося. Ну. Ні. І зазвичай це... у нас чоловіки якось на це дивляться. Я вам скажу, це вплив сучасних технологій. Я собі в смартфон скачав таку програмку, яка повинна слідкувати за вагою, так? За вагою, за фізичними навантаженнями. І коли я туди ввів свою вагу, свій зріст і свій вік, мені сказали, що у хлопче тобі треба трошки скинути. Ну трошки, 10 кілограм, нічого собі трошки. Але це... програма сказала, що треба скинути 15, я відразу прийняв рішення, що 15 то забагато. І трошки зменшив цю планку. І от за літо, за 2,5 місяці я це зробив. А ви завжди такими темпами досягаєте своєї мети? Бачу ціль, не бачу перепон. Це про вас? Це про мене. Це про мене і я думаю, що повинна бути про кожного. А ціль виправдовує засоби про вас? Ні. Ні? Ні, не завжди. Треба, здається, Шилер сказав, що ставте великі цілі, в них простіше попасти. Угу. От, тому завжди в роботах Макіавеллі теж було написано про те, що обов'язково треба ставити великі цілі людям державним. Ага. Не треба розмінюватись на дрібні цілі. Бо якщо апарат, поставиш... Апарат сумської адміністрації – це велика ціль? Ні, апарат і Сумська обласна державна адміністрація – це інструмент і важіль, завдяки якому можна досягти цілі. Ага. А яка ціль тоді? Цікаво. Ціль – змінити систему. Це... Зсередини, і це взагалі, можна сказати, ну, така ціль мого життя після помаранчевої революції. Коли всі прагнули змін, а змін не відбулося, то я собі сказав, що я зроблю все для того, щоб досягти цієї цілі. Тому що зміни залежать не від тих людей, які знаходяться при владі, а зміни залежать від тих людей, які цю владу обирають в першу чергу. Тому важливо тим людям, які хочуть змін, і правильно підходити до обрання влади, або якщо людина молода відчуває в собі потенціал, їй потрібно самій владу і робити ці зміни зсередини. От я для себе прийняв таке рішення, і дякуючи долі і Миколі Олексійовичу, що він мене запросив на роботу. У мене таке враження, що ви таке ціль собі поставили ще коли вам років 10 було, як мінімум. Ні. І готувались до цього Макіавеллі вже в 12 років. Макіавеллі я почав... Микола Олексійовича. Так, 100% я почав читати в 2016 році. Віримо, знаємо, тому що Микола Олексійович дуже добре цитує не тільки Макіавеллі, а взагалі один з небагатьох, я кажу, губернаторів, в крайньому разі на Сумщині, який може... Освіта така. Який не тільки, скажімо, освіта, а й дійсно читає. А у вас, до речі, є час там книжечку почитати якусь того ж Макіавеллі? Ви знаєте, я найбільші дві проблеми, які пов'язані з моєю сьогоднішньою теперішньою роботою, це відсутність нормальної можливості читати і відсутність можливості нормально спілкуватися зі своєю сім'єю, приділяти стільки часу, скільки ти хочеш. Скільки хотів. Тому, якщо випадає така можливість, найкласніше читати в потязі. Я часто їжу в відрядження до Києва, коли ти їдеш в потязі, там немає вай-фаю, ти не сидиш в соцмережах, не читаєш новини, а можеш нормально почитати. Що це ви не в персональному автомобілі, а в потязі їдете до Києва? Так, а що таке? Що це за неповага до такого? Є така постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята за прем'єр-міністра Яценюка, коли один державний орган може мати лише один автомобіль. І от державний орган апарату обласної державної адміністрації має один автомобіль у голови ОДА. Ну ми пам'ятаємо клоунаду Яценюка, коли він там показував, як він в літаках з людьми літає. Економ-класом літає. Ага, якось, ну смішно. Ну, перегіби вони завжди є, і це не зовсім зручно, не зовсім правильно, але був би автомобіль, в автомобілі я б не міг би читати. Ну, понятно. Про Яценюка можна говорити, що в нього перегиби були, його зараз нема. А у Гройсмана є перегиби? Ну, мені сьогоднішній прем'єр подобається. Навіщо тоді витрачати час і життя? Можливо, в кожній ситуації треба максимально ефективно використовувати найголовніший ресурс – це час. І це той ресурс, який ніколи не повернеться.
можна заробити гроші, буде колись десь надолужити, можна буде ще нагулятися з дітьми, а час він уже не повернеться. Ви така раціональна людина у всьому? Та хто знає. Я не думав на цім. А є щось, що ви робите в адміністрації не по службі, а по дружбі? Наприклад? Ну, ви, в принципі, один з наймолодших на таких керівних посадах, так? Там всі якось трошки постарше. І все ж таки, я думаю, що це ваше покоління, там, губернатор і його заступники, вони близькі по духу вам люди. Тому я думаю, що в багатьох моментах ви сприймаєте їх не як своє начальство, а як друзів. Ну, певною мірою так, бо ми багато часу проводимо разом і іноді там дуже, дуже зрідка, але десь і спілкуємося родинами, але це буває, може, раз на рік. Ми не є такими друзями по життю, ми десь більше є однодумцями по роботі. І що мені подобається, що у нас дуже класний колектив. І, в принципі, я коли йшов працювати в адміністрацію, в мене був такий стереотип, що там сидять бездельники, казнокради і бюрократи. І тут приходить покоління Пепсі. Ви ж, в принципі, можна сказати, що вже покоління Пепсі у нас приходить. Ні. Ну чому? Ні, покоління Пепсі раніше. Ми, мабуть, покоління революції, якось так можна сказати. Бо якраз, ну, в принципі, революції. Революції. 2004 рік. Якраз, так, да, під час... Ми такі патрони, мабуть, підносили, ну, листівки розклеювали. Так, да, під час нашого такого політичного дозрівання якраз цей час... Все і починалось. От, тому це більше робочо-дружні стосунки, ніж дружньо-робочі. Але коли прийшов і подивився, зараз, на щастя, збільшили фінансування і зарплат державним службовцям, і є можливість людям дати премії і отримати матеріальну допомогу на оздоровлення, наприклад. Бо це були унікальні люди, які працювали 2016 рік, зарплата спеціаліста була десь 2,5-3 тисячі гривень. А вам вашої зарплати вистачає? Ну, дивлячись на що. Я вам нагадаю, в 2016 році, коли ви прийшли, вона була приблизно 10 тисяч. Так. Вона, я так розумію, що змінилася. Вона змінилася, так. І на сьогоднішній день мені зарплата дає можливість не думати про те, чим я заплачу за квартиру, нагодую, взую, там, вдягну своїх дітей. Тобто в мене відносно для Сумської області хороша зарплата. Але все ж таки я вважаю, що сьогоднішнє утримання топ-чиновників все одно не відповідає тому навантаженню і тій відповідальності, яка сьогодні лежить на перших керівниках області, міста, коли закидають там про зарплату міського голови заступникам, хто кому яку премію виплатив. Та людям треба платити великі гроші, щоб вони думали лише про те, що їм треба зробити для роботи, а не думати ще про якісь паралельні процеси. Перед головою адміністрації ви відповідаєте за виконком Сумської міськради, за співпрацю так, з ними. Так, багато так. Від вас на апаратних нарадах чутно. Ну, і, така, правило, така в мене робота. Як правило, це, ну, скажімо так, критика. Мені цікаво, ну, я знаю, що от і у міській раді, в обласній раді депутати там прийшли, покричали, а потім привіт-привіт, там кави випили і все нормально. І ви як спілкуєтесь з міськими посадовцями? Бо я розумію, що ви у Сумах живете, ну, ви з ними постійно бачитесь. Я не думаю, що там постійна критика. Як з Олександром Миколаївичем потім вітаєтесь, каву п'єте разом чи ні? Каву, мабуть, пару разів за весь час, коли і того Миколи Олексійовича в кабінеті. В принципі, нормально, я завжди свою роботу будую на професійних ділових відносинах, а не на людських. Якщо я критикую, це не значить, що я критикую Олександра Миколаївича чи його заступників. Чи не подобається мені, я критикую, я дуже прекрасно ставлюся до нього, як до людини, і до більшості працівників міської ради, до керівництва міста Суми. У мене особистих ніяких упереджень абсолютно немає. Буває таке, що є тобі людина якась не подобається, але це не Нормально. Це не той випадок.
Але не люблю, коли сприймають ту критику, яка є, чи ті підказки, можливо, чи якісь побажання до співпраці. Ми багато рекомендацій даємо органам місцевого самоврядування і бачимо, хтось сприймає, хтось перетелефонує, запитає, як краще так зробити, а можливо, давайте так зробимо. Ви нам лист написали, ми не знаємо, як його реалізувати, підкажіть. Або є заперечення, ми не згодні, ми не хочемо, це ви нам неправильно говорите. Це нормальний процес діалогу. А завжди на твої якісь зауваження, коли відповідають, ну там, мовно кажучи, сам дурак, то я дуже не люблю і дуже мені неприємно від цього. Кожному мила своя сторона. Попробуйте рис достатньо? Давайте. Я зробив зараз, він такий, як їдять китайці, правильно, правильно. Італіянці макарони, а китайці рис. Все. А ви знаєте, хто у вас депутат по округу? Ні, не знаю. Ви знаєте, коли прийшов працювати в обласну адміністрацію, стикнувся з тим, що я, можливо, не був готовий до такого об'єму інформації, з яким приходиться щоденно працювати. І з часом, спочатку було дуже важко, я всім казав, що я коли додому приходжу, я не лягаю спати, я втрачаю свідомість. Бо це сказати, що я засинаю, не можна було. Потім проаналізував, що треба зробити і... Хай ще. Запах чудовий. Можна з кришечкою? Ні, я просто помішаю ще. Угу. Зрозумів, що треба переналаштуватись так, що не потрібно тобі в оперативній діяльності інформацію, її просто викидати. І коли мене іноді запитують, скільки вам там нещодавно там на лікарняному був, прийшов в лікарню, мені запитують, скільки вам повних років? Це жахливе питання. Я не знаю, вони сміються, кажуть, як ви не знаєте, жахливе. Скільки. Я знаю, що я 82-го року народження, зараз який рік? 18-й, все, значить мені 36 років. Я дуже легко все це вираховую. Тому не тримаю зайву інформацію в голові, і хто в мене депутат по округу, насправді, я не бачу сьогодні механізму впливу на депутата і впливу депутата на міську раду. Я думаю, якби у вас там щось так змінилося на вашому окрузі, щоб ви бачили це щодня, ви б знали, хто депутат. Да. Я знаю депутата Наталуху, у якого відбуваються зміни на його окрузі. Да, на добровільній. Депутата Наталуху знають всі Суми і знають, що повезло добровільній. Так, оце ж людям треба думати, кого вони обирають. Уявіть, якщо б всі депутати були б хоча б наполовину такі, як він. Тоді б абсолютно змінилось би місто, змінилось би все. Ви не знаєте, хто вас депутат. За кого ви голосували? Ви пам'ятаєте? Так, для себе. У нас ж вибори були за партійними списками, тому я ви підете на вибори? Звичайно. Я на всі вибори хожу. Серйозно? Ви підете голосувати? Чому ви пропускаєте президентські? Я тобі не зрозумів. Президентські вибори ще не готові. Ага. Ви підете голосувати, чи ви підете якось в іншій постаті? Ні, я обов'язково піду на вибори кандидатом. Кандидатом. Я з 2006 року приймаю участь майже в усіх виборах як кандидат. Це як хобі вже? Це така спроба перевірити на собі. Я дуже багато речей люблю так. Можливо, морку? Так. Угу. Можу. Давайте. Угу. Багато речей люблю перевіряти на собі. Я колись давно ще вирішив придбати собі там бушний автомобільчик для роботи і придбати, щоб дешевше за кордоном. Можна було заплатити комусь там 300-400 євро, щоб тобі пригнали цей автомобіль. Я сам поїхав, сам купив, сам привіз, сам розтаможив для того, щоб зрозуміти, як працює ця система. І що там треба, можливо, змінювати. Коли мені видасться така нагода, можливо, десь в майбутньому повпливати на ці процеси, бо я буду знати, як це працює всередині. Тому виборчий процес обов'язково треба, якщо людина хоче змін, треба обов'язково брати участь. Якщо щось не так, то розуміти на собі все ж таки, що не так. Можливо, я помиляюся, але от я працюю так, в мене така система роботи. Але поки ви ще не кандидат, і це абсолютно не політична реклама, от мені цікаво, а чому варто голосувати за Дмитра Жилицького? Тому що він хороший. Правильно. Ні, якщо серйозно, це жарти жартами, але не за Дмитра Жилицького, я скажу, за якого кандидата, в принципі, треба людям голосувати. Треба подивитись. Без прізвищ. Без прізвищ. Давайте. Що він зробив в своєму житті, подивитись, як він вчився,
як складався його життєвий шлях, який він має досвід і чи має він потенціал реалізувати те, що він робить. І подивитись, він пропонує реальні речі чи нереальні. Це популізм, чи це щось конкретне, те, що реально можна досягти. Просто аналізувати. Я от повністю з вами згоден, але от на мій погляд, у нашого народу колективна пам'ять, вона дуже коротка. От якось ми забуваємо, що було 5 років тому. Йдемо на вибори і знову б'ємось лобом у одні і ті ж ворота. Ну це ж ви знаєте, коли всі люди різні. Хтось когось може там все життя ображати і людина буде далі з своїм товаришем чи знайомим спілкуватись, а хтось прийме для себе рішення, що ну, мені не по дорозі цієї людини і більше не буде так робити. Тому, можливо, це такий наш національний спорт – наступати на граблі, але треба подавати цей комплекс меншовартості, що от там краще, там вони вміють, а ми не зможемо. Все ми можемо. Ну, складається ресурси враження є, таке, люди що... є, освіта є. Можна все зробити. Вроді не бездільники могли би жити. Через освіту. Через освіту людей треба навчати протягом всього життя. Не просто закінчив школу, університет і все. Час дуже змінюється, змінюються технології, змінюються підходи. Гібридна війна – це так само результат певних технологій. І людям треба розуміти і відрізняти там, хороше від поганого, там, якщо просто говорити. А яким ви бачите навчання від неправильного? Своїх дітей, поки вони навчаються у школі з поглибленим вивченням англійської мови? Я так розумію, це менше, від батька. Менше ходить ще в садок. Так. І далі. Україна, Європа. Україна. Україна? Україна, звичайно. Ну, в мене я багато навчався, стажувався в Європі, в Швейцарії, в Німеччині, в Польщі, в Швеції. Багато де був. Але у нас класична освіта. Я собі з якихось там поставив за мету зробити все для того, щоб коли в моїх дітей стане вибір їм навчатися і продовжувати своє життя пов'язувати з Україною чи з якоюсь іншою країною, от зробити все, розбитися, щоб вони захотіли залишитися тут. Я їх так виховую, так, щоб вони все одно, де народився, там і пригодився. Це по-вашому патріотично? Навчатися у своїй країні. Це прояв патріотизму. Навчатися можна де завгодно, насправді. Це немає ніякої проблеми поїхати десь за кордон, навчитися, але важливо точку прикладання цієї інформації, цих знань там, де ти народився, в тій країні і навіть в тому місті. І так само багато вже працюючи тут, багато, ну, не скажу, що багато, але були там певні пропозиції і в Київ на серйозні посади їхати працювати, але все одно от мені хочеться довести те бачення розвитку Сумської області, міста Суми, довести до якогось помітного результату. Ваша дружина вас підтримує в цьому? А в неї немає вибору. Немає вибору, так ви тиран. Ну ви такий оптиміст, я бачу. Так, а по-іншому не можна. Якщо сприймати все з песимізмом і сприймати з тим, що в мене не вийде, в мене буде погано, то як є такий анекдот, я думаю, що ви його виріжете, але якраз так його... Так всі кажуть, потім дуже сміються. Якраз я його згадав. Да? Жили-були три друга, ах-ох і ого-го. Ох був песимістом, казав, все погано, все, нічого в мене не вийде, взагалі все плохо, все, життя кончена. Ах, був оптимістом. Він казав, ах, як все добре, ах, як в мене все вийде. А ого, просто подобався жінкам. Я ах, я оптиміст. А ви самі? А яка країна, окрім України, вам до душі? Окрім України, мені подобається Швейцарія, трошки менше Німеччина, Угорщина. Дуже люблю Угорщину. Я люблю вино і люблю баню, люблю спа-курорти. Термальні джерела, і от після Києва, мабуть, найкрасивіше місто, найкрасивіша столиця, не скажу, що місто, міст багато Будапешт маленьких, це Будапешт. Однозначно великий, такий потужний, широкий, вільний Будапешт. Півроку було. Сьогодні завершується, зараз завершується ваш робочий день. Звичайно, так. Коли як? Ну, не раньше сьомої. Не раньше сьомої. Починається о 8, сьома, так? Восьма. Робочий день починається о 8, але зазвичай приходжу десь на 8:30. Я дуже буває таке, що і на до 9, до 10, і один день на тиждень родині, а один день вихідний – це все одно робота. Тому дуже важко. Як казав Стів Джобс, треба працювати не по 12 годин на добу, а головою. Я думаю, що це блюдо багато хто собі візьме на замітку. Досить просто. Просто навіть для того, щоб керівник апарату міг приготувати. Правда.
а можливо, майбутній президент. Ви ж нам наступний президентський вже буде? Ні, що? Може, наступний через. А що ти хочеш? Я не зрозумів. Якісь сказали, амбітна людина, буду на всі вибори ходити. Ну, президент – це ж не найбільша ціль. Ні. Не найбільша ціль. А яка найбільша ціль? Найбільша ціль – бути щасливим. А я дуже сумніваюся, що наш президент, та й будь-який президент є будь-який повністю щасливою людиною. Я скажу, прем'єром треба йти. Поганий той депутат, який не прагне стати кандидатом. Тут ще й така трошки особлива подача. Так, ми збираємо рис. Щоб не було, як у Степана Руданського. Уміли готувати, не вміли подати. Так що подача – це головне. Ну, це мабуть, 50%. Бо якщо б ми подали все сире без готовки, то теж було б не дуже. Так, ну дружина побачить по телевізору, та тепер, як Дмитро Олексійович, і заставить тепер… Тепер хана мені дома. Оформляти всі столи, а то давай. Я по молодості любив готувати. Моя... По молодості? Це коли? О 15? Це, да, десь так. У мене, взагалі, моя кулінарна кар'єра розпочалась років 3-4, це одна з таких згадок дитинства, коли бабуся запитувала, що тобі... Досить. Так. Будеш борщ? Що тобі, тобі готувати? Я і те не хочу. Вона каже, так, давай, кажи, пиши рецепт. Я ще не вмів писати, я брав такі папірці для записів, і там щось отак от просто якісь іерогліфи малював, віддавав бабусі, вона готувала те, що вона хотіла, казала, їж це по твоєму рецепту. Так, будь ласка. Так. Давайте цю штучку і викладаємо ми все це зверху на рис. Замітьте, який рис вийшов у Дмитра Олексійовича. Розсипчатий. Так, супер. Завдяки вам навчуся готувати рис без мультиварки. О, не треба так багато, тут нас дуже багато. Так опинитись що... десь у лісі, а там нема мультиварки. Так, да. І тут рис знайду. І тут рис знайдете. Давайте, тому що я не знаю, що по солі. По солі і... Не пересолили? Ні. Отлично. Себе не можна хвалити, похвалю вас. Хвалітесь. У нас вийшло. Ось що вкусно. Я не знаю, чи похоже на те, що робив ваш той шеф-кухар перший? Але, знаю також. Але це теж нічого, так? Овочі, слухайте, я б ніколи не подумав, що будуть такі смачні. Та ви ще багато чого... Здивували нас! Ви ще багато чого про Живицького не знаєте. Що він може. Нашим телеглядачам нагадую, що ви були на політичній кухні АТВ, партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат» та торгова марка «Горобина». І у нас в гостях був керівник апарату Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький. Нам смачно? Ви попробуйте, і вам смачного. Дякую. Салон меблів «Фрегат» пропонує офісні меблі, кабінети для керівників та персоналу, офісні крісла, стільці і дивани, а також ремонт офісних крісел та запчастини. Всі меблі виготовлено з високоякісних матеріалів, можливе індивідуальне замовлення. Салон меблів «Фрегат», проспект Курський, 18А, 3 поверх, телефони 095-553-2752, 097-380-0573.